Збитки розміром у 142 мільйони гривень. Працівники СБУ оголосили підозру в завданні державі збитків одному з колишніх керівників Одеського морського торговельного порту. За інформацією ЗМІ, підозру вручили колишньому начальнику портового флоту Михайлу Черних. Слідство вважає, що протягом 2018-2019 років, коли Черних керував структурою, він здавав в оренду приватним фірмам буксири державного портового флоту за значно заниженими тарифами. Слідство триває.